фотоспалахи, зірки, рінг-карт-гьорс із блискучими усмішками, тисячі глядачів і вболівальників. Всі вони чекали на цю мить. Ті, хто мріяли побачити братів Кличків у одному ринзі, один проти одного, отримали часткову сатисфакцію. Два боксери одночасно з'явилися на червоній доріжці у Берліні під час світової прем'єри стрічки, присвяченої їхньому життю і кар'єрі. Щоправда, вони знову були усміхнені і позитивні, хоча дещо знервовані більш ніж зазвичай. Заради такої події Володимир на день перервав свою підготовку до бою проти Девіда Хея і допоміг братові. Сам Віталій навряд чи впорався б із такою кількістю інтерв'ю. Зараз я хвилююся більше, ніж перед боєм. Бої – це повсякдення, прем'єра – це прем'єра. Моя дружина жартувала, мовляв, я не боксер, а Бред Піт. Я відповідав, що вона тоді Анджеліна Джолі. Ті, хто переглянуть фільм, побачать не тільки усміхнених і публічних братів. У стрічці є навіть епізод їхньої сварки на одному із тренувань. Після того, як фільм вийшов у широкий прокат, його фестивальне і пресове життя закінчилося. Брати-боксери вже давно стали легендарними особистостями, про яких здавалося відомо все і всім. Проте фільм Себастьяна Денхарта привідкрив глядачам деякі таємниці із життя і непростого спортивного шляху Віталія Володимира. 112-хвилинна картина знімалася на трьох континентах протягом кількох років. Вже до першої появи кінофільму на різноманітних фестивалях заявку на його демонстрацію подали понад 500 кінотеатрів у Європі. Згодом фільм з'явиться і на українських екранах.